Чи зміниться ваше життя, якщо ви будете займатися йогою? Зміниться, так стверджують фахівці, які вже не один рік познайомилися з такою дисципліною, і вона є їхнім життям. Так от, сьогодні в нашій студії Світлана Кулакова, тренерка з йоги. Пані Світлано, ми раді, що ви прийшли до нас. Ми знаємо, що ви маєте дуже багато різних справ, і вони пов'язані з вашим життям, і з тим, що ви мама, і що ви маєте відповідальну роботу, і взагалі з усім. Але місце для йоги є. І саме воно, мабуть, вас зробило ось такою, яка ви є на сьогодні. Це правильно, так? Я... Так і повинно так, бути? Так, допомогло. Добрий день. Йога допомогла мені бути більш впевненішою, більш, можливо, врівноваженою на сьогоднішній день. І допомагає кожного дня настроїти себе на справи і на досить щільний графік. Щільний графік – це коли ти знаєш точно і чітко, як в тебе коли що почнеться. Але ж кажуть, що йоги починають займатися своїми вправами ще до сходу сонця. Коли сонечко починає з'являтися, хочеться зробити вправи, вийти, вдихнути свіжого повітря і налаштуватися на увесь робочий день, а можливо і на тиждень, коли це початок, наприклад, усієї робочої неділі. Так у вас? Є такі міфи, в йозі досить багато різноманітних міфів, як треба, як не треба. Досить часто в мене питають, а ви, коли ви мене поставите на голову або посадите в позу лотоса. Але не зовсім. Якщо у ваш графік вам диктує, що ви повинні лягти об 11 вечора або за вже пізніше, тоді... Як же встати зранку, так, звичайно. Так, це буде досить важко, я вважаю. Тому не зовсім. Кожен вибирає свій графік, коли йому буде легше. Але в йозі є таке поняття «поступовість». Я на русский перейду. Будь ласка, так. Постоянство и постепенность. Так вот, неважно, это в 5 утра, либо в 5 вечера, главное, чтобы вы занимались постоянно и постепенно наращивали, усложняли свою практику. А постоянно – это каждого дня, чи постоянно два раза на тиждень? Два раза в неделю вполне подойдет. Главное, чтобы это был ваш график, а не как часто буває, наскільки ми прибіжали, там все, я сьогодні займаюся, сьогодні позанімалась, завтра позанімалась і на місяць забила. Тобто, це має бути графік, який ви для себе определили. Пусть хоча б один раз в неділю, наприклад, в воскресенье, ви вирішили, що це день только для вас, и вы практикуете каждое воскресенье. Скорее всего, через время вам захочется добавить еще один день, возможно, еще один день, и так постепенно вы начнете практиковать ежедневно. Главное начать с того графика, с которого вы, как говорится, не спрыгнете. Щоб вам було комфортно, звичайно, да, да. І щоб ви встигали все. Да. Бо якщо людина починає щось робити і розуміє, наскільки це важко, то, мабуть, дуже швидко той запал закінчується. Абсолютно вірно. Главное не загонятися. Угу. От починаючи з ось таких книжок, з килимків, чи, можливо, допоміжних засобів, ви починаєте займатися такими вправами і ви стаєте йогом, так? Це, ви вже зараз відчуваєте, що ви віддані ось цій справі, що ви справжній йог? Очень сложно понять, кто такой настоящий йог. Наверное, я себя таким прямо вот настоящим йогом не считаю. Я скорее считаю себя тренером, который несет эту культуру в силу своих возможностей, знаний и энтузиазма. Вот. Скорее я бы назвала настоящими йогами тех гуру, у которых уже есть свои школы, которые обучают таких тренеров, как я, в нашей стране, в любых других странах. А я уже как такой некоторый проводник, что ли, в этот мир, вот, который помогает открыть двери. Ну, самое сложное в йоге, как говорится, расстелить коврик. Так? Да. Есть такая фраза чудесная, и это правда. Порой очень сложно расстелить коврик, а значит заставить себя, убедить, заставить, уговорить, как угодно, начать практику. Это правда бывает порой очень сложно. Практика може тривати довго, особливо, коли люди починають налаштовуватись. От починають з медитації, з розслаблення, з такої відданості ось цій культурі. А вже потім приступають до вправ. Ну і взагалі йога ділиться на декілька розділів, і, мабуть, кожен для себе обирає саме той, який йому підходить і який комфортно. От ви який обрали для себе?
Я, поскольку я занимаюсь с людьми, и у нас очень мало кто готов заниматься, входить, скажем так, в йогу сразу же в практике медитации, например, да, каких-то духовных аспектов, поэтому всегда начинаем с коврика и с асан. Тревожный ум легче всего успокоить через упражнения, через асаны, через дыхательные практики. И асаны подготавливают наше тело к тому, чтобы потом правильно дышать, для того, чтобы потом долго сидеть в медитации, потому что, ну, если неподготовленный человек придет, и мы его посадим в медитацию на полчасика, то где-то через минуту его внимание убежит, а минут через пять тело скажет: «Ой-ой-ой, у меня тут спина болит, а тут шея, и вообще, что вот это все? Нет, я пойду». Поэтому, да, мы начинаем путь, и я открываю дверь в мир йоги через асаны. А зараз настільки стала популярною йога? Саме чому, як ви думаєте? Адже ми звикли до більш рухливих вправ. У нас завжди були фізичні зарядки, руханки, і кожного ранку ми саме з цього починали. Але йога щільно зараз почала входити в наше життя, можливо, щось треба змінити. І тому запитів більше. Ну, это в первую очередь, конечно же, реклама. Очень много гуру индийских приложили усилий для того, чтобы популяризировать йогу на территории стран СНГ, на территории Европы, Америки. И вот они привозили, в первую очередь, это были какие-то такие шоу, когда они показывали сложные асаны, закручивались в какие-то бублики. И, соответственно, у людей это вызывало впечатление и вау-эффект. И уже через этот вау-эффект дальше цеплялось к философии, к медитации, к какому-то более глубокому развитию. Сейчас очень много рекламы йоги, в том числе фитнесового характера. То есть она подвижная, я тоже веду стиль йоги динамичный. То есть если вы придете ко мне на класс, то вы не будете сразу же долго и нудно сидеть в позе лотоса и скучать. Нет, мы начнем достаточно активно двигаться, скорее всего, вы даже вспотеете, так хорошо взмокнете, как на хорошем фитнесе. Однако мы обязательно дополним туда дыхательные практики, медитативные, и подбором практик к концу вы ощутите, ну, то есть задача основная, если в конце у вас получилось встать и сказать, что у вас чистый лист бумаги в голове, вы ощутили внутреннюю тишину, значит, практика состоялась так, как должно быть. И я думаю, что на сегодняшний день тот сумасшедший темп жизни, который нам задает современный день, требует вот таких возможностей остановить поток размышлений, проблем, какого-то стресса. Поэтому и спрос есть огромный. Ну, мы трошки не готовы, мабуть, морально, и ментальність інша у українців, тому нам треба ще дати зрозуміти, що таке асани, що таке там медитація, як працювати з диханням, тому що ми собі розуміємо так, а культура індійська пропонує інший варіант. Да. І тому все це поєднавши, людина українська набуває якихось інших можливостей. Чи українці усі погоджуються з медитацією там, чи з якимись такими вправами? Можливо, їм треба якийсь свій підхід? Очень по-разному. Если это групповая практика, то, как правило, все, кто выбирают себе тренера, они выбирают в первую очередь человека. То есть человека, которому они готовы доверять, темперамент которого подходит им и так далее. И конечно же, то, что этот человек через себя транслирует. Существует очень большое количество направлений в йоге и, соответственно, подходов к тому, как вас познакомить с йогой. Я, когда начинала, мое первое знакомство с йогой было несколько странным, потому что нам на первом классе предлагали есть сырой замоченный рис и пить разбавленный йод водой утром натощак. Ну, на сегодняшний день я понимаю, что это все очень далеко от йоги в принципе, и, конечно же, мне пришлось уйти от этого гуру и искать что-то другое. То есть я искала, исходя из своих внутренних убеждений и установок. Поэтому... Але ж ніхто не знав, як треба, щоб було, так? Можливо, і треба, можливо, його і їдять той рис. Хто його знає, так? Ну, наскільки я знаю, сьогодні нет все-таки там такої практики. Но... Зараз більше інформації. Ви можете відкрити зараз багато чого, так, і порівняти.
17 лет назад все было несколько по-другому. Вот, поэтому да, очень по-разному люди приходят. То есть у кого-то запрос сразу же, я готова заниматься дыхательными практиками, медитациями, и меня асаны совершенно не интересуют. А кто-то наоборот приходит и говорит, вот я хочу научиться сразу же стоять на голове, потому что я там прочитала, например, что это сердце йоги, вот именно асана на голове. Вот очень по-разному, разный запрос. А когда мы, общаясь, докапываемся до истинных причин, что человека тревожит, что его привело сюда и почему он вдруг вообще задался вопросом йоги, у каждого это, как правило, свои причины, мы начинаем работать конкретно с ней. Это, возможно, перегрузка какая-то, тревожные мысли, недовольство собой, еще какие-то переживания. Вот с тем мы и работаем, и подбираем практику под этот запрос. Я дуже часто чую, коли люди говорять, от якби ж не вправа, якби не йога, то хто знає, якби взагалі довелося жити? Так тоже бывает очень часто, особенно когда у людей есть вопросы со здоровьем. Так случилось, асаны-йоги помогают решать много вопросов, не все. Йога не волшебная таблетка, и, соответственно, не от всех вопросов, не от всех проблем она помогает справиться, но проблемы с опорно-двигательным аппаратом она достаточно успешно решает. Вот. Поэтому, когда человек, там, сидячий образ жизни, либо какие-то травмы спортивные в прошлом, неважно, то есть если есть проблемы с опорно-двигательным аппаратом, и человек начинает практиковать йогу, он действительно через определенный промежуток времени сильно лучше себя чувствует, бодрее, у него ничего не болит, он вспоминает, как это жить без боли, и, конечно же, он скажет, супер, без боли, вообще без йоги, я не представляю, как я вообще жил. Ну и другие аспекты тоже затрагиваются, и, соответственно, человек получает такой интересный, классный опыт, і вже без йоги не зможе. А, пані Світлано, кажуть, що і йога також продовжує життя, вона збільшує наші можливості, тому що ми якийсь час можемо закостягніти, як то кажуть. Так, ми чимось не займаємось, у нас немає такої рухливості, а от коли йдемо на будь-який, ну я зараз не буду говорити лише про йогу, взагалі, коли людина займається будь-якими фізичними вправами, це їй допомагає. Допомагає розвиватись, допомагає збільшує. І збільшує, звичайно ж, ваш темп життя, так, і збільшує можливості, так, і подовжує його. Без цього не буде. Якщо ви вже чимось займаєтесь, то можна сказати про те, що ви будете здоровішими. Це обов'язково, так, завжди. Согласна з вами на 100%. Так, ми маємо ось тут приклади, так. Я ще не говорила про, ось що то називається, цеглинка така, чи що? Да, для чого? Кирпичик такий для йоги. Є таке названня, пропси, так називаємо. Це вспомогательні предмети, які допомагають нам практикувати йогу. Починаючи практикувати асани, медитацію, дыхание, у нас у каждого свои возможности базовые. И порой бывает очень сложно, например, сесть на пол просто со скрещенными ногами. Не в лотос, а просто их скрестить по-турецки. И приподняв таз на кирпичики, сев чуть-чуть повыше, уже будет легче бедрам. То же самое, очень много вариантов упражнений, где мы можем опереться на этот кирпичик, подложить себе под спину и так далее. Еще есть три мешки. Вот у меня на коврике как ручка он, но его можно использовать как ремешок, когда мы делаем какие-то упражнения на растяжку, и нам руками мы до своей ноги не можем дотянуться, мы берем ремешок. Еще существуют пледики, различные подушечки, болстеры, очень много всяких стульчики для прогибов и так далее. Очень много пропсов на сегодняшний день, которые помогают вам начать легко и безопасно, что самое важное, потому что в йоге очень много травматизма, если начинать спешить. Неправильно, да, так. Да. Если это без тренера, например, або когда вы не знаете, як правильно і точно зробити будь-які вправи, ви починаєте дивитися. Ну, краще не починати самому, мабуть, так? Краще вже познайомитись з фахівцями, і нехай фахівці вас будуть проводити в йогу, проводити в той світ, поки що для вас не пізнаний, але він дає багато результатів. Результати непогані. І ось таку цеглинку, то я її, наприклад, використовувала для розтяжок більше. Тоже прекрасний варіант. Можливо, так, можливо, вона допомагає розтягнути свої м'язи, так, і почувати себе трошки кращим. Звичайно, що окрім ось того, що є тут у вас, можна ще
наповнювати свій арсенал, але з цього можна почати. Взяти просто килимок, книжка, в якій написані, мабуть, якісь цитати, чи що там пишуть? Это, ну, очень многие, кто приходит и начинает уже заниматься йогой с тренером, и там месяц, два, три, возникает вопрос, а чем я вообще занимаюсь? А что такое йога? Сложно ответить очень однозначно за одну минутку на этот вопрос, но я всегда рекомендую, начните очень легкое, приблизительно таким художественным языком написанная книга «Сердце йоги». Вот. Я рекомендую начать с нее для того, чтобы почитать и понять вот эту всю глубину практики. Дальше есть очень много более сложных для восприятия, для понимания книг. Если с них начать, можно, как говорится, зубки сломать. Не рекомендую, просто потому что может быть скучно, сложно. Незразумело, может да, быть. Непонятно. Вот. А это книга, с которой я рекомендую начинать для того, чтобы вдохновиться этой практикой, для того, чтобы она вошла в вашу жизнь на ежедневной основе. Скажу ще, що йога останнім часом дуже видозмінилася, а вона підлаштовується під потреби сучасності, і ось таких гуру, їх багато, вони є, але вони, можливо, не в нашій країні, а у нас трошки прилаштована йога, і приходить вона зараз в маси, і так швидко розвивається, я думаю, що якраз тому, що є запит і є потреба людей займатися і фітнесом, і вдосконалювати себе. І трошки призупинитися, тому що з таким темпом жити, мабуть, неможливо. Треба розуміти, що ми займаємося собою, займаємося своїм розвитком. І фізичним, і духовним також. Це все два в одному. І треба розуміти правильність такого підходу. Я думаю, що у вас є секрет так гарно виглядати. Можливо, ви щось їсте, як йог, додатково, чи немає такого, немає дієти? Немножечко відступлю від дієти. Часто, чем йога отличается от фитнеса, мне задают вопрос, тем более, что мы на коврике там пыхтим, отжимания у нас тоже присутствуют. Очень такой немаловажный аспект, мы в йоге направляем все внимание внутрь себя, то, что вы говорите, да, что это саморазвитие. Соответственно, весь час, 15 минут, 5, сколько вы практикуете йогу, задача направлять фокус внимания внутрь себя, кроме некоторого аспекта медитации. Вот, поэтому это важно. Углубляться внутрь себя. А что касается питания, ну я на сегодняшний день всеядный человек, есть какие-то ограничения мои сугубо, то, что мне не нравится или то, что нравится. Но за много лет практики йоги я испробовала на себе все традиционные и нетрадиционные предложения и мифы по йоге. Я скажу так, главное питаться тем, что делает тебя здоровым, сильным и бодрым. Ось так, Світлана Кулакова была сегодня в нашей студии. Дякуємо за цей майстер-клас теоретичний, який ви провели сьогодні в нашій студії, за такий екскурс в йогу. І ми більше розуміємо тепер, як і потрібно починати, з чого саме і як вдосконалюватися. Дякуємо вам. Це була програма «Фреш». Дивіться нас кожного дня з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.